Валентина Миколаївна за 30 років працює на дробильній фабриці. Нещодавно жінка звернулася до 17-ї міськлікарні, успішно перенесла операцію, а нині відновлює здоров'я в осучасненому відділенні хірургії. В таких условиях і болезнь легше переноситься. Чувствуєш себе комфортніше, уютніше, все добре, обслуговування хороше, персонал заботиться. Все добре. Так должно зараз бути в нинішнє время в нашій. У хайність та комфорт – результат співпраці медичного закладу з інгулецьким комбінатом групи «Мединвест». Саме гірниче підприємство виділило кошти на капітальний ремонт підрозділу лікарні в рамках програми соціального партнерства з містом. Це велика програма підтримки медицини разом з компанією «Мединвест», з інгулецьким горнообогатительним комбінатом. І от відкривається таке великолепне відділення. І ми в дальнейшому будемо все делать для того, чтобы 17-я больница развивалась, и жители и нашего города, и ближайших районов получали достойное медицинское обеспечение. Мы оказываем поддержку 17-й городской больнице, как больнице той, которая территориально находится в месте присутствия именно нашего актива. Общая стоимость инвестиций в медучреждение составила более 4 миллионов. Те направления, которые были выбраны, это реконструкция детского отделения, соляная комната, сегодня вот открываем хирургическое отделение. Оно востребовано. Данное направление именно в сотрудничестве с городской властью действительно правильное. Для пацієнтів 6 нових палат, у кожній 3 зручних ліжка та окремий санвузол з автономним постачанням гарячої води, аби лікування було зручним. На радість персоналу процедурні кімнати з усіма необхідними медичними приладами, аби лікування було ефективним. Для хірургії 17-ї міськлікарні таке рішуче перевтілення першим за його півстолітню історію. Хирургическая служба, она особо и по санитарно-эпидемическим условиям. Поэтому, конечно же, для того, чтобы здесь все было соблюдено так, как должно быть, здесь просто был необходим ремонт. На встречу пошел комбинат «Мединвест», и вот мы имеем прекрасное, замечательное отделение, которое соответствует самым современным всем нормам. На досягнутому у медзакладі зупинятися не планують. Разом з «Мединвестом» мають намір відремонтувати ще й місцеву травматологію. Всеволод Прокоф'єв, Андрій Абрамов. Програма «Цей день».